Вулицю Олександра Матросова можна перейменувати на вулицю згаслих ліхтарів. Напередодні 8 березня освітлення там вимкнули. І більше не вимкнули. За цей час мешканці встигли придбати ліхтарики і переконатися. Темрява друг зовсім не молоді, а злочинців. Мешканці вулиці Олександра Матросова вже тиждень живуть без світла на дворі. За цей час встигли залишити ще й без кришок люків та телефонного зв'язку. Вулиця Матросова – околиця у самісінькому центрі міста, частина величезного житлового масиву на підступах до тунельної балки. До 8 березня обленерго зробило подарунок усім жінкам, що живуть у цьому районі. Вимкнуло світло. Світла у нас немає, кромішна тьма на вулиці. Серед білого дня під'їхала з гор сіті вишка і почала обрізати провода. Я вийшла, почала їм говорити. Я говорю, що ви робите? Вони говорять, нам прийшло розпорядження горсвіта, горсіті, що потрібно у вас нелегально підключені світильники. Я говорю, ну тоді підключіть їх легально, ці світильники. Що підключились самостійно, мешканці не відкидають, але кажуть, що було робити, втомились роками чекати на світло, тож і встановили ліхтарі самостійно. До речі, за один виклали по 500 гривень. Тепер не мають ані світла, ані грошей. У нас зараз дуже погано освітляється навіть Лізичайки на центральній вулиці. А уж по поводу таких от проулок, як наші, то це навіть речі бути не може, об цьому ніхто не думає. Але темрява була лише передвісником Армагеддону місцевого значення. У районі активізувались злочинці. Спочатку вкрали кришки від люків. Ми накрили шифером просто цей люк, для того, щоб не провалився туди дитина. Крадіжки відбувались три ночі поспіль. Наступним постраждав телефонний кабель. 86 абонентів залишились без зв'язку. Укртелеком полиняв на 5,5 тисяч гривень. Після кабелю злодії пішли шукати метал по дворах. Просто звичайно відкрили двері, оказалось, що двері відкрита, вибите окно. Там брати нічого було, тобто нічого не вкрали, але сам факт. Попытка була, тобто було все перевернуто, якісь ящички, все вивернуто наізнанку. На горище теж залізли, забрали уголки. Цікаво, що міліція відмовилась приймати заяви про викрадення кришок люків. Після обращення в міліцію не прийняли заявлення моєго в понедельник. Вони відказали і сказали, що а що ви хочете, щоб ми зробили, а як ми будемо їх шукати? Та світло у цій темній справі таки проблиснуло. Комунальники від міськсвітла пообіцяли розібратись. Ми постараємося допомогти, звісно. Матрос обрати, значить, я думаю, то саме, так не оставимо його. Якщо обращення є, значить, що-то придумаємо. Я это завтра сейчас высылаю начальника района и посмотрят. И я думаю, что в ближайшее время что-нибудь там сделают. Может быть, не проспект быть, не как на проспекте, но как для поселка, то там, думаю, сделать дотацию с вещей. Не відстає і Укртелеком. До кінця тижня зв'язок людям пообіцяли повернути. Плануємо це проведення роботи на суботу. Будемо встановлювати кабель в суботу. У суботу ввечері вже будуть телефони роботи люди. Тепер головне, щоб доки чиновники і комунальники реагують, під покровом ночі не зникла і сама вулиця Матросова. Анастасія Невірна, Вікторія Машкіна. Деталі.